Тому я хочу сказати, що справді Василь Дерев'яний є тією людиною, тим білим керівником, який принципово завжди веде нашу організацію до правильних рішень, незважаючи на те, чи це було би при владі, чи це було би в опозиції. Тому від членів бюро обласної партійної організації, враховуючи думку члена президії Центральної партії Петра Васильовича Шевченка, є пропозиція переобрати Василя Дерев'яного на голову обласної партійної організації. Чи є в когось інші пропозиції? Немає, тому є пропозиція проголосувати, хто за те, щоб Василя Дерев'яного обрати знову головою обласної партійної організації. Проти? Отримались? Один отримався. Прошу рішення комісії занести результати голосування до протоколу. Шановні Ради, наступне питання розглядає. Я дякую за підтримку. Як ви бачили, я на суті конференції не готую, отрималися. Не те, що я відмовляюся від роботи чи браття на себе серйозної відповідальності. Я однозначно далі буду це робити. Я хочу вам завірити, що далі моя робота буде справедлива. Для мене, як коли я почав очолювати власну організацію, ніколи не було вибачів, ніколи не було такого, щоб хтось мені сказати, що хтось ближче до тіла, а хтось далі до тіла. Такого ніколи не було. Я ставився і буду ставитися одинаково, вимогливо, працівниково. І хто буде активно працювати, той буде і в районі, і в місті, і в області, і ти по Дерлинці до гори, і ви це теж всі знаєте. Я весь час працював лише членів партії, і я це робив, коли навіть такий час був, коли ми мали не повністю владу. Я жодного не члена партії не пропонував, тому що моя це є принципова позиція. Я далі буду це робити. Я далі буду робити, щоб молоді мали і знали наші партійні організації перспективу. І я думаю, що ви це і бачите, і ви це бачите по нашому офісу. Я би вас теж попросив трошки активніше допомогти батьківщині молоді, щоб ці молоді люди, які ще сьогодні не в нас, ось були у нашій молодіжній організації, а далі були партійні організації. Я теж би попросив, щоб наші жінки, члени партії «Батьківщина», допомогли Володимиру Федоровичу молоді активізувати роботу партії «Батьківщини». Я думаю, тому що це разом на сьогоднішній день, коли ми готуємося до виборчої компанії, ми би мали активізувати роботу молодичу всіх. Так що дякую. Я, може, перед тим, напевно, не вибачився, але я зараз хочу і вибачитися, і сказати, що для мене партія «Україна – лідер» – це є понад все. І часом, коли я когось чи обрадив, чи я не входив чиєсь особисте положення, то ви вибачте, для мене є боротьба, це є понад усе, і коли я сьогодні і Україну нищують, і нашого лідера, то в мене особисто абсолютно нічого немає. На першому плані це є боротьба, і ми це повинні зрозуміти, тому що наші майбутні покоління повинні чекати якоїсь країни зовсім інші. І я підтримую виступаючих комунистів всіх, що крім нашої політичної сили, серйозно вчинити попит має кому. Я хочу сказати, що дохідні будуть кандидати від нашої політичної сили, від нашої області до Верховної Ради. Вони будуть виключно членами партії, виключно серед вас, але я думаю, що ми це обговоримо на наступній конференції, ми ще сьогодні закривати не буду. Так що прошу всіх до активної боротьби, нічого абсолютно не міняється. Я думаю, що і ви це відчули перед звітно виборною конференцією, тому що згідно змін до статуту голів районних організацій
спочатку затверджували в Києві, а далі ви вже доводилися членами бюро обласної організації до делегатів районних міських конференцій. І як ви бачили, бюро обласної організації подало всіх нині діючих голів на затвердження, тому що я вважаю, що у нас політична команда є здоровою, монолітною, треба дещо підправити, і я думаю, що маємо дуже мало часу, щоб підправити і перемогти на виборах. Так що я вам дякую всіх за роботу. Як запитання до порядку денного є вибори бюро Тернопільської обласної партійної організації. Просимо голову обласної партійної організації висловити пропозиції щодо кандидатури бюро згідно статуту партії. Я хочу теж подякувати членам бюро, і я думаю, що коли ми проводили районну міську конференцію, і всі побачили членів обласного бюро, я би хотів далі, щоб така практика і працювала у вас, всі члени бюро районних організацій виїжджали в первинні партійні організації, тому що ми повинні якось морально підтримувати і цю роботу проводити. Я хочу теж сказати, що бюро активно працювало, і на наступний період прошу затвердити такий склад бюро. Я хотів би, ми зараз збільшуємо, у нас було раніше 13 членів бюро, зараз 15. Це зв'язано з тим, що ми всіх членів бюро на вибори до Верховної Ради, закритому за кожним районом Тернопільської області, тому що дійсно це є серйозна, ще раз серйозна боротьба. І через це прошу послухати склад бюро Тернопільської обласної організації і підтримати. Древляний Василь Тимофійович, Бойко Володимир Богданович, Лобода Володимир Михайлович, Бухарський Володимир Васильович, Кильний Михайло Михайлович, Мирена Юрій Семенович, Піль Михайло Миколаївич, Педишина Світлана Іванівна, Виконко Михайло Архипович, Апостол Михайло Володимирович, Артемович Андрій Іванович, Крисик Іван Богданович, Репела Петро Йосипович, Кушнір Руслан Миколаївич, Шепета Віктор Михайлович. Чи в кого є якісь заперечення? Хто за те, щоб названі члени партії входили до бюро Тернопільської обласної організації, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримується? Дякую. Прийнято одноголосно. Наступне питання з виборів контрольної ревізійної комісії обласної партійної організації. Просимо голову обласної організації висловити позицію. Я б попросив підтримати до складу контрольної ревізійної комісії. Я думаю, що коли ми всі разом працюємо згідно статуту і ми є на місці однорідними, то в нас не будуть заводитися і ті зрадники, і ті хто буде в подальшому голоди. Розумієте, що на сьогоднішній день чи голова обласної організації, чи районної, йому він сам особисто і всього не забере, чи як там говорити. Сьогодні перемагає лише команда. І надівкола голів районних організацій, надівкола голів первинних партійних організацій, районних організацій, міських, обласних, ми маємо формувати нашу партійну команду. І через це я би попросив цю команду сформувати так, щоб менше мала роботи контрольно-ревізійна комісія, ну і більше прикластися до залучення коштів. Адже ви почули, що наша діяльність здійснюється згідно букви закону, наші платники, працівники всі офіційно оформлені, це для того, щоб ви офіс обласний постійно працює, це для того, щоб ви мали можливість весь час заходити туди, навіть часом, і ви повинні донести до кожного члена партії, якщо він є в Тернополі, він обов'язково повинен зайти в офіс обласної організації, тому що ми будемо перевіряти, що хтось не буде заходити, ми десь будемо трошки тоді догани висловлювати, тому що не зайшовши в офіс, пройшовши біля нього, це, я вважаю, неправильно. Офіс – це є цієї Тернопільської обласної партійної організації. І через це до контролю ревізійної комісії зачитую наступні прізвища наших членів партії. Пропонується Мартинюк Віктор Анатолійович, головою комісії,
членами комісії Дмитренко Ігор Степанович, Ковальчук Василь Володимирович, Терешинський Ярослав Миколайович і Прокопів Олександр Тінович. Чи в когось є які заперечення? Прошу тоді підтримати. Хто за? Хто проти? Хто отримався? Дякую, прийнято голосування. Щодо питання порядку денного, вибори делегацій на з'їзд партії Соціалістичної об'єднання "Батьківщина". Нам прийшла постанова про проведення 30 березня 2012 року 11-го з'їзду партії, на якому будуть винесені такі питання про політичну ситуацію в країні та завдання партії на сучасному етапі, про прийняття нової редакції програми партії "Всеукраїнське об'єднання "Батьківщина", про внесення змін до статуту партії "Всеукраїнське об'єднання "Батьківщина". Тобто три питання. Є утворена робоча група до робочої групи, і входить Дмитро Васильович Шумко, який є тут присутній. І я вважаю, що ми раніше десь подавали свої зміни до статуту. Щодо програми партії, то, напевно, ви доручите бюро, щоб ми трошки свою нішу поміняли. Адже нас весь час, і я думаю, що ви теж знаєте, декілька в Тернополі, і, напевно, на Галичині нас приєднують до лівоцентристів. На сьогоднішній день правішньої політичної сили, як є партія "Батьківщина", немає по захисту національних інтересів. І через те, що ми займаємо крайню праву нішу за захисту національних інтересів, і наш лідер сидить в партії, то є це наша ніша. І про що? В тюрмі, так. І через це оце є наше місце. І я думаю, щоб всі відійшла ця позиція, я думаю, що ми б, напевно, порекомендували з'їзду трошки напрямок змінити і по ідеології чіткіше зайняти свою позицію. І по квоті таку визначили квоту один делегат від 4000 членів партії. З'їзд буде проходити в офісі. Я думаю, що це трошки є прикро, що в нас є 9800 на членів партії, в нас є два делегати на з'їзд по квоті. І через те, я думаю, що ви не будете заперечувати, щоб на з'їзд партії поїхав голова обласної організації. І я думаю, що ми зараз після конференції зберемо бюро отут в президії, що ми зразу обрали і першого заступника, і заступників. І попрошу вас підтримати в зв'язку з тим, що я є людина послідовна, я готую тих людей, які би в подальшому, як кажуть, здійснювали керівництво нашою партією, не міняли нашу лінію, були такими принциповими. І я думаю, і я прошу підтримати другим делегатом на з'їзд на сьогоднішній день, я думаю, і в подальшому це буде першого заступника голови обласної організації, адже Володимира Бойка. Адже я думаю, що ви всі добре знаєте, що коли я в Києві, він тут здійснює керівництво замість мене, і все робиться добре. І я вважав, щоб і прошу підтримати ось такі два делегати на з'їзд партії. Чи в когось будуть якісь заперечення? Тоді хто за те, щоб на з'їзд партії делегувати від Тернопільської обласної організації Деревляна Василя Тимофійовича і Бойка Володимира Богдановича, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто отримався? Я вам дуже всім дякую. Я прошу вибачення, але вже ми на з'їзді партії, я думаю, що це буде ще буде один з'їзд.
Я думаю, що ми попросимо змінити квоту, і щоб від нашої обласної організації хотять би наполовину змінити квоту, один делегат від 2000 членів партії, тоді ми будемо мати 5 делегатів, а ті районні організації, які за звітний період прийняли 1-3 члени партії, прийміть ще 161, що було 10 тисяч, і тоді в нас буде 5 делегатів, і обов'язково ми тоді врахуємо і зауваження пана Ірини. Так що, але я знаю, що у нас наші жіночки, дівчата не мають чого ображатися, у нас ніхто ніколи нікого не ображає. Так що, а ми виправимо. Є ще пропозиція, перемножена на коефіцієнт результативності роботи партійної організації. Я думаю, що Дмитро Васильович почув це. Я хочу вам сказати, що ми, порадившись, і Дмитро Васильович був ініціатором того, щоб розробити справедливу методику пропонування наших членів партії як до списку партійного в Києві, так і в подальшому. Тому що те, що зробиться весь час, якось хаотично. І ніколи не беруться результати проведеної роботи під час виборчих кампаній. Адже саме основне в діяльності партійної організації – це результати виборів. Тобто, як працювала наша партійна організація. І все ж таки, там трошки є для багатьох неприйнятним, тому що перші місця і найкращі результати в галицьких обласних організацій. Ви розумієте, навіть і серед нашого членства є такі трошки члени партії зависті. От Крим дає 65 тисяч голосів під час виборів, а хоче мати 5 депутатів Верховної Ради. А Галичина дає там одне одного разу пропонував 2007 рік. Три області дало за блок Юрій Тимошенко 2 мільйони 600 тисяч голосів. І нас було тільки трьох. Ми порахували, скільки це депутатів, це є 35 народних депутатів. І Галичина мала лише три. І через це однозначно є несправедливо. Але я думаю, що це не тільки ми повинні з Дмитром Васильовичем про це говорити, це повинна вся партійна організація про це говорити. І я думаю, що справедливість обов'язково теж буде. Якщо ще так станеться, що будуть і вибори до Тернопільської обласної ради, тому що там ходять такі чутки, то я хочу сказати, щоб ми теж і будувалися, тому що Терзівка вже давно була там, щоб ми підібрали наших найкращих партійців і по мажоритарних округах. Я хочу сказати, що цієї трибуни, що всі голови районних організацій теж по такому ж самому принципу, як працювали, будуть включені в прохідну частину до обласної ради, тому що всі голови, я вважаю, повинні бути депутатами обласної ради. Ось. Але все ж таки на сьогоднішній день ми теж повинні готуватися. Наступне питання, яке я пропустив і зараз згадав, що часом бувають до вибори сільських голів в нашій області. І через це я би попросив активніше брати участь у цих виборах. Я думаю, що буде таким добрим для нашого первинного осередку, коли голова осередку стане сільським головою. І через це я би попросив до цього більш серйозно ще віднестися. Прошу. Шановні делегати, є під завершення нашої конференції пропозиція, щоб ми не закривали конференцію, а повноваження делегатів не припиняли на випадок потреби, щоб зібралися до того, що в тому складі повинні знати. Чи заперечено і хто за, прошу проголосувати? Проти? Утримали? Дякую. Також є пропозиція від імені нашої конференції покласти квіти до справжніх героїв України, до пам'ятників Тарасу Шевченку, Степана Бандери та Юсифу Степанову.
того, щоб покласти від нашої ініціативи, запрошую представників Батьківщини молодої Олега Хузіка, Ірину Горенчук, Максима Галенду, Діану Дзюбик, Андрія Стешина та Тетяну Шевчишину. Так, шановні обласної нашої конференції, оголошую закритим і прошу виконати.